Так, ми вже трошки тут активно спілкуємося, але, в принципі, так і має бути. Хочу взагалі зазначити, що досить активно працюють жінки у Київській міській раді, які стали депутатами. Тому я завжди рада, коли до нас приходить прекрасна половина, яка нині представлена і має представництво у Київській міській раді. Невелика кількість саме жінок, але дуже б хотілося, щоб наступні вибори 26 жовтня і кандидатами досить велика кількість була саме жінок і стали депутатами. Мені здається, що, в принципі, вони принаймні не роблять певних обіцянок, як багато хто з чоловіків депутатів. А те, що, в принципі, говорять, вони не те, що обіцяють, вони просто роз'яснюють, аналізують і певні рішення все-таки реалізовують. Сьогодні, зокрема, у нас у студії така депутат буде, вона вже в нашій студії. Єдине, що хочу дуже коротко зазначити, сьогодні останній випуск програми «Депутатська приймальня» у цьому телевізійному сезоні. Ну, так сталося, маємо піти все-таки на певний відпочинок. Повернемося в ефір саме в цій програмі 3 серпня. Будь ласка, сьогодні активно долучайтеся. Вже проанонсувала в новинах, які теми сьогодні будемо піднімати. Але разом з тим, будь ласка, ще раз коротко вам зазначу. Сьогодні обговорюємо питання освіти, інноваційної політики, обговорення питання районних рад також будемо обговорювати. Будемо говорити про виконкоми, ми будемо говорити про місцеве самоврядування, зокрема, яким воно може бути у столиці. І про роботу постійної комісії з питань освіти, науки та інноваційної політики. У нас у студії Наталія Шульга, представник депутатської фракції «Об'єднання «Самопоміч», голова постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки та інноваційної політики. 223-09-71. Ну і про садочки будемо говорити, зокрема, і нестачу садочків. Тому також ці питання досить важливими. Готові вас всі будемо послухати. Прошу. Вас рада бачити. Дуже дякую. І дякую, що запросили на останній ефір. Вибачте, що, але я мушу сказати, прекрасно виглядаєте сьогодні. Правда? Дякую. Чесно, дякую. Прекрасно дякую. Виглядаєте. Дякую, що дійсно знайшли час. І разом з вами певні підсумки будемо піднімати все-таки. Я знайшла ваше інтерв'ю серпневе минулого року. Я бачу, що у вас теж, я, до речі, з Хрещатика. Це у вас за серпень минулого року? Ні, це ще сьогоднішній Хрещатик. А, це ви сьогоднішній принесла. А я думала, що, можливо, теж піднімати. Тоді у вас таке досить непогане було там потужне інтерв'ю. Ви там певні завдання для себе ставили. І що б хотіли, ну, скажімо так, вирішити для столиці. Ми про це теж поговоримо, що вдалося зробити. Але я хочу у вас одразу запитати. Знаєте, у мене такий якийсь гнів навіть іноді з'являється. Тому що сама певні роблю звернення до депутатів для того, щоб щось реалізувати. Але постійно мені розповідають, що ми робимо, ми намагаємося як депутати. Але навіть ті звернення, які ми як депутати робимо на доручення виборців, я ж теж є виборцем, так? В принципі, потім їх не виконують. Не виконують, і це питання не претензія не до нас, а вже питання, вибачте, до виконавчої влади. У вас ви стикалися саме за цей рік роботи як депутат Київської міської ради саме з такою позицією також? Це не просто проблема, це, скажімо, реалії, в яких нам приходиться жити всім киянам. І, на жаль, депутатам тим сумлінним депутатам, які намагаються все-таки рішення, що було прийнято, страждати, тому що я не хочу бути дуже негативною чи критичною, це не конструктивно. Так. Но я хочу проілюструвати, наприклад, той випадок, про який ми вже говорили стільки разів. Це повернення до правового поля, де всі освітні заклади, які надають послуги дошкільні і середні освіти, мають рівні можливості, рівні права. І ми нарешті добилися того, що це рішення було прийнято Київською міською радою. Но історія цього рішення просто дивовижна. От я принесла газету. А чому, розкажіть, я, в принципі, вважала, що все, проголосували. Ви маєте на увазі орендну ставку для всіх рівну і приватників. Ну, дивіться, значить, зайняло 8 місяців для того, щоб його проголосувати. Треба було працювати з кожним депутатом. Роз'яснювати, робити екскурсії і так далі, робити прямо лікбез. В кінці кінців, 19 березня, це той регуляторний акт, який я подавала в червні минулого року, був проголосований. Логіка яка була? З 1 вересня починається новий рік, потрібно укладати контракти, треба робити потічні ремонти і так далі, і так далі. Треба розкривати можливості для майбутніх. Значить, проходить рік, і що ви думаєте? Як то кажуть, вози нині там. Тому що до сих пір деякі державні адміністрації і управління, відповідно, не підписують угоди з школами і садочками. Чому? Беруть виправдання. Не було опубліковано рішення Київради в газеті «Хрещатик». Шановні освітяни, нарешті сьогоднішнім числом, 26 червня, я вам показую, рішення за 19 березня нарешті опубліковано, вже немає жодних підстав і будь-яких взагалі відговорок це зробити. Але я про що хочу зробити? В тих місцях, де є відповідні люди на місцях, да? Те, що я називаю люди доброї волі. Якщо вони бачили, що 19 березня було прийнято рішення, вони почали переоформлювати документи.
Розумієте? І це два райони, це Дніпровський і Оболонський район. Там я щаслива, це район, який я наглядаю. Серйозно? І там якраз, відповідно, нормальні люди працюють. Але райони, де є більшість, і такі як Шевченківський, Печерський, на жаль, не роблять цього, і це спричиняє до величезних проблем для киян. Ну, давайте простими словами, що для них рішення Київради депутатів не є обов'язковим. Я вибачаюся, і дякую, тут, що ви продовжили, щоб це не звучало з моїх вуст. Так виглядає, що воно є не від... Якщо є добра воля і сумління, і законопослушність, там виконується. А там, де цього немає, там, значить, ставлення до освіти, як до, вибачте, якогось комерційного бізнесу, і просто в стані знущань, тому що уявіть собі напруження директорів, уявіть собі напруження батьків, які не можуть підписати контракти, не можуть використати літній період для ремонтів, для підготовки. Ну що це? Що ми робимо для освітньої сфери тоді? Як ми можемо це виправдовувати? І це вже навіть не депутати. З депутатами важко було, але з виконавцями. І тут ми м'яко можемо перейти до ідеї відновлення районних рад і виконкомів. Да, тому що державні адміністрації напряму не підпорядковуються Київській міській раді, вони підпорядковуються президенту. Буквально, вам потрібно поміняти унітаз, дзвоніть президенту. Ну, що це за ситуація? Ми тоді зараз до цієї теми, до речі, я дякую, що якраз перейшли вже. Тоді переходимо до цього рішення. Ми нагадуємо, що 2 червня було проголосовано за основу взяте рішення, проголосували депутати, але це за основу, це не проголосовано повністю про управління районом в місті Києві. Воно стосується, зокрема, саме відновлення роботи районних рад, але трошки хотілося з іншого боку поговорити. Шановні, чим ми часто з вами чуємо слово децентралізація. Нещодавно ми в нашому ефірі, якщо ви бачили, обговорювали той законопроект, який пропонує реанімаційний пакет реформ, кому йдеться досить чітко, до речі, розписано. Врешті, я в депутатів багатьох запитую, яка ж тоді повноваження, взагалі, в принципі, як ви гадаєте, депутатів Київської міської ради, депутатів районів, в принципі, багато хто не може розмежувати. Ну, принаймні, є вже така інфографіка, на якій можна побачити якісь повноваження депутатів Київської міської ради, депутатів і районних рад. І, зокрема, ще окремим пунктом виписано ліквідація районних державних адміністрацій і створення виконкомів. Я вас дуже попрошу. Розкажіть от для людей, тому що вони часто говорять, ну, не потрібні державні адміністрації, от ми почули виконкоми. А що це означає на практиці? Це як раніше було? Ну дивіться, тут є також термінологічне таке замішання між депутатами. Що значить створення, що значить відновлення? Справа в тому, що якщо відновлення, то тоді все те майно, яке було в виконкомах попередніх, воно повинно якби зберігтися. Воно повинно бути успадковано. Правонаступне. Якщо ми створюємо, то тоді виникає питання, а що буде з тим майном, яким користуються держадміністрації? І тут є момент, в який можуть відбуватися дивовижні перетворення, як ми це знаємо в нашій історії, були не один раз. Тому тут є проблема роз'яснення дуже чітко, і тому прийнято поки що в першому такому читанні, для того, щоб все-таки депутатський корпус визначився з термінологією і визначився саме з специфікацією цього процесу, поетапного, як це буде відбуватися. Що стосовно виконкомів? Розумієте, коли це є виконком, він виконує рішення ради. Навіщо тоді ми стільки засідаємо, стільки часу витрачаємо? В нашому випадку це волонтерська діяльність. Колосальна витрата часу. Іноді по 2-3 дні нам приходиться засідати, приймати рішення з таким скрипом іноді. І потім нема кому їх виконувати. Тому що держадміністрації це трактують. Ну, можливо, і будемо, а можливо, ми ще подивимося, як от в цьому прекрасному випадку, який рік тягнеться і 3 місяці зайняло після підписання мером цього рішення, його з моменту підписання 3 місяці ще не публікували. Ну, з 19 березня. Ну, я розумію. Ну, слухайте, ну це просто виходить за всі межі. Ну, да, правда. Більше того, зараз є нове положення, яке в такому дивному стані. Ну, я сьогодні не хочу про це говорити, тому що там мер задіяний. Так, ну, я зрозуміла. Давайте так, 223-09-71, школи, садочки, всі ці теми також готові будемо з вами обговорювати. Тому прошу, якість освіти, надання освітніх послуг. Але варто знову ж згадати теж, завдало чимало часу і вам як депутату, і доводити, і кільком колегам з вашої комісії, доводити необхідність певних заходів, які посприяли розвитку дійсно сучасної, якісної надання освіти в одному з київських районів, знову ж таки, повертаючись до Дніпровського,
Харківського району. Це 141 школа. Я знаю, що нещодавно ви також були, перевіряли хід робіт, що відбувається. Технічний... Ну, як ваше враження? Орт, молодці, слухайте. Та нам навіть люди телефонували, які говорили, що вони боялися, що діти не 1 вересня не підуть в школу, не підуть вже в технологічний ліцей Орт. Вони зараз говорять, слухайте, ми приходили, там дві мамочки нам телефонували, ми приходили, роботи йдуть, ми якось здивовані. Я їх запитала, що ви просто, думали, що не буде нічого? Там вони не кажуть, просто ну... роботи йдуть, Лейла, там, оскільки серйозна компанія взялася за реконструкцію, скажімо так, ну, відновлення, да. Там замінені санітарні всі системи, якими користається тепер цілий блок будинків. Розумієте, тому що інакше не можна було б це зробити якісно. Це навіть так комплексно змінювали, да, щоб да, навіть... Тому і ціна вирісла, тому що так, коли подивилися, що прогнили ці труби 50-літні, і нічого вже не можна їм робити, треба просто кардинально це все міняти. І це вузол, який обслуговує фактично навколишні будинки. Тобто пощастило тобто, і будинкам, вибачте. Да, і мікрорайону. І пощастило. А, і, звичайно, ми дуже вдячні фонду для того, да, що вони пішли на це і вони сумлінно виконують абсолютно покроковий, поденний графік робіт. І ця школа, вона буде утеплена. Тобто вона буде така взірцева, модельна школа не тільки по навчальному процесу, але й по тому, як енергозбереження може бути здійснено на рівні школи старої, я підкреслюю старою, тобто зроблені всі новітні речі, які цю школу зроблять енергоефективною по всіх показниках. Про школи почали. Я так розумію, нас готується дзвіночок, але я теж хочу ту інформацію, яку вже можна дійсно і почути, і знайти оголошено відкритий конкурс на посади директорів столичних шкіл. Ну, ви теж берете в цьому участь, це логічно. Ну, подивимося, як буде відбуватися дані. Але я хочу вас запитати, ну, якось у нас немає довіри до так званих відкритих конкурсів. А з іншого боку, у нас був телефонний дзвінок, який, якому звучало просто навіть як ображення, навіщо змінювати тих директорів, які по 20-30 років очолюють, є директорами шкіл, які знають роботу, зараз поставлять когось, як говорять, молоденького, свого, в принципі, так і називають, і нічого не зміниться. Але я хочу от вашу таку компетентну думку з цього приводу. Наскільки необхідно проводити і саме на посади директорів шкіл нині проводити такі відкриті конкурси? Ну, дивіться, справа от в чому. За цей рік, який я працюю в комісії, так, на кожній комісії у мене є питання розгляду певних скарг, скандалів іноді, угу, навіть стосовно директорів шкіл. Так. І тут є і підтримки, і навпаки вимоги звільнити. Угу. І так, і так. І є з різних сторін певний тиск від батьківських громад, а іноді субгромад, а іноді окремих батьків. По-різному відбувається. Але проблема в чому, значить? Проблема знову пов'язана з тими зборами коштів. І в усіх випадках все одно, так чи інакше, це пов'язано з збором коштів в школах державних. Ну, я розумієте, те, що ті, що безкоштовні, да, нібито. От. І крок на проведення конкурсу є правильний, тому що якщо подаються кандидати і є певні вимоги, так, то принаймні конкурсна комісія має до вибору те, що можна, з чим можна працювати. Друге питання. У нас є директори, які вже похилого віку і не йдуть на пенсію. Вони можуть бути прекрасними, але по новому законодавству, по освіті є обмеження по віку і буде, і це правильно, тому що ми інакше не можемо створювати вакансії для молодих. І у нас ситуація ще більше загострюється. Тому конкурс сам по собі є правильний крок, тому що я постійно пишу ці запити в Департамент освіти і науки, а оскільки він теж є якби державною структурою, яка напряму не підпорядковується Київраді, угу, то зрозуміти, чому звільняють одного, призначають іншого, неможливо. Вони просто не дають роз'яснення, не дають інформацію реальну. Дають копію наказу, в якому написано посилання на статтю. А чим ця стаття підтверджена? Чи це були порушення серйозні? Чи це були якісь зловживання серйозні? Чи що це було? Чи людина на роботу не прийшла на 9 годин ранку? Ну, да, якось воно тут не роз'яснюється. І тому це викликає обурення батьків, тому що батьки теж потребують поговоримо, об'яснення. Поговоримо, хто вимоги ви зазначили, так, певні, все одно будуть, да, до кандидатів. Але хто це може бути в реаліях, так? В нас є додзвонювач, я так розумію, що з іншого міста. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Говоріть. Добрий день. Я з Кіровоградської області, з міста Олександрії.
Алло. Говоріть так? Далі, так, прошу. Говоріть. Я хотіла би запитати, як там у вас у Києві? Може, воно зовсім не так, як у других містах буде? Як оце в мене внучка буде ходити у 5 клас? Чи будуть платні підручники? Це гарне питання. Да. Все, я вже думаю, яка аналогія. Да, так, зрозуміло. На цей момент поки що рішення не існує. Не існує фактично фінансового забезпечення. Рішення то може бути прийнято, а от фінансового забезпечення поки що немає. Но оскільки профільний комітет з питань науки і освіти Верховної Ради подав клопотання до президента стосовно того, щоб він виступив гарантом і людиною, яка буде підтримувати все-таки шлях пошуку коштів на забезпечення підручниками, це питання в процесі розгляду на цей момент. Ми стараємося, але ви ж бачите, що відбувається з тарифами, з зарплатами, індексацією і так далі. Тобто індексації немає, тарифи ростуть, підручники, грошей немає, тобто в цій ситуації досить важко. Я вам хочу сказати, що в Києві це рішення по харчам було... Слухайте, ціла битва в баталії. Баталія, але гроші були знайдені через паркування, тобто збори за паркування. Тобто в кожному місті може бути теж свій якийсь підхід, але на рівні країни це питання зараз в стадії розгляду. Так, далі тоді чекаємо. Ну, вимоги зрозуміла, але, знаєте, завжди, хоч, можливо, це банально звучить, а судді хто? Хто буде обирати у тих директорів? Це гарне питання. Правда. Ну, от да. Я вам відверто кажу, це так само зараз конкурс, правда, йде на, ви знаєте, і про це і депутати проголосували, відкритий, знову ж таки, конкурс на очільників комунальних засобів масової інформації, зокрема, і телеканалу «Київ». Поки що навіть ще не проголосований склад конкурсної комісії, хто буде, скажімо так, обирати. Я перелік бачила завдяки тому, що Рена Назарова досить активно викладає всю інформацію на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook, за що і дякуємо, принаймні, володіємо певною інформацією. Але тут таке саме питання. Хто там більш-менш зрозуміло, там я бачила і представники, і певних телевізійних інтернет-ресурсів і так далі. А от якщо ми беремо на відкритий конкурс директорів шкіл, хто буде обирати їх, вибачте, хто буде судити? Ви можете собі уявити, що я про це навіть не знаю, хто очолює цей процес. Напевно, Ганна Старостенко, але мені цікаво буде, чи вони запросять, наприклад, мене в цю комісію. Я, чесно кажучи, тільки хотіла запросити. Я не знала, я думала, що вас вже запросили. Nope. Поки що не запрошую. Я ж вам кажу, що стосунки з департаментом у нас напружені. Все. Ну, згадайте той самий ОРД. Так, все. Я думала, що вже ця якось, якщо вже інформація, як кажуть, простір виконута інформаційний, то я думала, що вже якісь і імена є. Ну, будемо тоді дивитися. Але щоб ви всі, шановні глядачі, знали, ви всі є батьками. Конкурс оголошено відкритий на посаду очільників директорів, на посаду директорів шкіл. А далі подивимося, як це буде відбуватися. І більше того, навіть ті директори, які вважають, що вони постраждали несправедливо і навіть в суд подають позов проти звільнення, можуть приймати участь в цьому конкурсі. І вони будуть розглядатися на рівні з іншими. В тому і є смисл конкурсу. Знову є додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Добрий день. Мені звуть Ніна Костянтинівна з Києва. Я директор приватного закладу позашкільної освіти. Чому так мало уваги поділяється приватним дошкільним закладам саме співпраці державних з приватними? Це дуже позитивний приклад, наш заклад. Ми за один рік співпраці з 242-м садочком зробили ремонтних робіт на 170 тисяч гривень. Утеплили дві групи і таке інше. Державне, приватне, це для таких малюків покращить знаходження дітей в цих дитячих садочках. Чому так мало приділяється цьому питанню уваги? Ні, ну, шановно, приділяється якраз дуже багато останній рік питань у цьому. І ми, от бачите, маємо навіть прорив в цьому питанні певний. Але йдеться про що? Йдеться про те, що в кожному конкретному випадку, коли ми розглядаємо такі пропозиції, то обов'язково повинні бути погодження із керівництвом садочка, з батьківським комітетом, очевидно, і з районним управлінням освіти. І якщо це конкурс на оренду, то він повинен бути відкритий і опублікований, знову ж таки, в газеті «Хрещатик» і в інших носіях
такого місцевого рівня високого. І все ми, я не пам'ятаю випадку, де ми би не підтримали питання, яке стосується якраз такої співпраці. Тільки там, де виникають якісь проблеми, і ці проблеми не пов'язані з освітнім процесом або, скажімо так, з колективом педагогічним, а якісь додаткові виникають труднощі і проблеми, скажімо так, біля освітні проблеми, а не самі по собі освітні проблеми. Там тільки виникають труднощі. А всі інші питання ми розглядаємо досить швидко і успішно. Так. Ми ще раз тоді нагадуємо, 19 березня, щоб всі почули, Київрада дозволила приватним школам і дитячим садочкам орендувати комунальні приміщення за 1 гривню. Ну, так сталося, ми вже це обговорили. Сьогодні тільки надруковано в газеті «Хрещатик» цю інформацію. Будемо сподіватися, що 8 районів про це знають. Я сподіваюся, що вони про це вже знають. Два райони вже це все зробили. Да. Я сподіваюся, що... Більше того, я хочу зазначити, що з 1 вересня 2014 року, тобто ви, шановні, заслуговуєте перерахування навіть за оренду. Ви про це почули, я сподіваюся. Я так розумію, що ми можемо йти на рекламу, правильно? Після того реклама минає, ми повертаємося, дзвінки ваші приймаємо. Будьте з нами, не перемикайтеся. Ми продовжуємо. У нас у студії Наталія Шульга, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Об'єднання "Самопоміч", голова постійної комісії Київради з питань освіти, науки та інноваційної політики. Наталія Іванівна, я хочу у вас одразу комісія. Ну, ви певні завдання, дійсно, я дивлюся теж, знову ж таки, повертаючись до вашого інтерв'ю за серпень минулого року, от рівно рік скоро буде, як виконується цьому інтерв'ю, одне з перших, яке ви дали в якості вже депутата саме Київської міської ради. Ви ставили собі певні завдання, до речі, ну, якраз було і питання у вас щодо так званих, ну, коштів, які батьки вносять. Теж, я не знаю, якось можна вирішити це питання в столиці взагалі, щоб ці кошти... Ну, от дивіться, ви говорите, що до вас приходять на засідання комісії, завжди незадоволені. Буває дві сторони, правда? Одні кричать, що все добре, інші кричать незадоволені і так далі. Але мені чомусь здається, що ті, що незадоволені, вони, в принципі, батьки не проти кошти вносити певні, але щоб воно було якось прозоро все, абсолютно, правда? Так. Щоб воно було використано, тому що ну, ми самі іноді не розуміємо. Кошти здаєш, а якісь віконечки, одне, вибачте, зробили пластикова, а куди кошти ділися? От завжди хочеться запитати, куди кошти ділися, але якщо ми просто так їх віддавали, то ніхто і звітувати ніхто не буде. Ми тоді пропонували певний такий варіант, ну, такий уніфікований механізм, наскільки щось може... Вже... Так, воно залишилося в силі, так. І на цей момент є 5 закладів, які зголосилися війти в цей перший експериментальний, скажімо так, організацію. Ну, якісь паростки є, бачите, там 2 райони... Незважаючи на надрукованість рішення. Так. І якраз я одного з своїх помічників сьогодні намовляла на те, щоб він взяв специфічно це завдання, він юрист, а ми обіцяли пробоно реєструвати, тобто безкоштовно від самопомочі такі благодійні організації, статут вже готовий. А от, тому потрібні учасники. Чим більше учасників, тим дешевше утримувати таку організацію, такий фонд. І його привілей тільки один – абсолютна прозорість. Причому на рівні учасників, тому що кожен делегований представник може щомісячно звітувати перед батьками про те, що відбувається, і які там були закупівлі, чи щось там, на що тратилися і ці кошти. А от, і річний звіт, він є автоматично прозорий на всіх учасників. Тобто кожен бачить, як це відбувається в інших організаціях. І це ламає... Тобто можна побачити навіть, да, ну, якщо запрацює система, ти розумієш, що це в електронному вигляді, то можна навіть бачити, як... Абсолютно, в тому то і справа, розумієте? І це ламає оцю систему якоїсь кругової поруки не дуже доброї. Тому що те, що я побачила, коли я робила презентацію цього статуту, я побачила, що фактично... Треба віддати собі належне, що одні батьки заробляють на інших батьках. Тому їм невигідно давати прозорий звіт. І ця ситуація теж неприпустима. Хоча тут ми не можемо, як депутати, втручатися і казати, бо це батьківська ініціатива, як вони там собі вирішують. Але якщо інші батьки це толерують, якщо вони вважають, що так і повинно бути, то тут ніяк ми не допоможемо. Але надія є на те, що все-таки, коли буде позитивний приклад, то інші організації, інші батьківські комітети так само почнуть долучатися. Тому що це є єдиний шлях
легалізувати цей процес і зробити його захищеним від нападок, від зловживань і від оцього ореолу корупції і так далі, який зараз існує стосовно садочків і шкіл. Як ви оцінюєте повернення? Ну, верніше, як повернення? У 2010-му була ліквідована 20-річна система, яку тільки як почали так трошечки впроваджувати. Зараз знову вже розпочалися з приводу цього розмови. Як для столиці, зокрема, чи потрібна 12-річка у школах? Ну, рішення було прийнято не зі стелі, як то кажуть. Воно було прийнято на основі аналізу порівняльного всіх європейських освітніх систем і міжнародних, Австралія, Сполучені Штати і так далі. І треба сказати, що немає жодної системи, яка була б менше 12 років. Може бути і до 16, і 13 років, по-різному. Тобто різні акценти робляться. Наприклад, більше років першої освіти, да, такої, від першого там, до п'ятого класу це може бути. Тоді зсувається вік вступу в школу. Так? Такі моделі є. Є моделі, де підсилюється навпаки середній проміжок, ці 4-5 років може бути. І останні роки, те, що у нас дискусійне є, так? Говорить про що? Що останні роки якраз повинні бути роками спеціалізації профорієнтації. Тобто ті діти, які хочуть йти по професійному шляху зразу після 8 класу, вони будуть залишати ту школу 12-літню і йти на професійну освіту, так як в усьому світі, це англійською називається vocational schools, де вони набувають практичні навички, де після закінчення 12 років вони є вже спеціалістами найнижчого рівня. Тобто вони вже є слюсарі, вони вже є сантехніки, вони вже є робітники, маляри, муляри, там, камінярі там, і так далі. От про що йдеться. Ті, що, залишаються на 4 роки по так званому академічному напряму, вони фактично готуються і вибирають, яку академічну університетську освіту вони хочуть отримати. І у них буде теж на декількох рівнях можливість це робити. Тобто ті, які не будуть дотягувати до вищого рівня, у них мало шансів буде попадати зразу в університет. Вони з першого разу не будуть попадати. А ті, що хочуть просто, ну, думають, ще собі дають час, як вони хочуть. А може батьки на тих дітей тиснуть, щоб вони от готувалися до університету. Дитина не дуже, то й хоче. У неї буде трошки нижчий рівень, який теж дає їй можливості закінчити повну середню освіту академічного зразка, яка дає право вступу в каледж, в університет. Но по якості мотивації дитини буде зрозуміло, чи вона буде мати шанс, чи ні. Я додзвонювач, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий день. Доброго дня. Говоріть. Мене звати Роман, я просто хотів сказати таку репліку, підтримати пані Наталі з проведенням цього конкурсу. От, на зміщення директорів, тому що цей конкурс вважаю є потрібним від Києва. Може директори із досвідчені, але багато батьків скаржаться на побори, які існують в школі, і потрібно здавати якісь кошти і, то на ремонт, якоби то на шишок там, тобто і в цій сфері, от, а діти, вони якби ж в школі не тільки навчаються, і беруть якийсь приклад. Безумовно. От, і маленько вони таке розуміють, це все, ці всі побори. Так, там, дякую, дякую вам за підтримку. Да. Ми дякуємо, це не питання, це підтримка. Ні, ну, дякую, да, так повинно бути по ідеї. Але бачите, все одно варто про цей конкурс і раніше. Ну, дійсно, не було такої великої кількості інформації, що розпочинається відкритий конкурс. Це важливе питання. Ну, якщо навіть я не знаю деталі, то... Ну, сьогодні от озвучили ту інформацію, яку познаходила, вам озвучили щодо цього конкурсу. Але бачите, вже хоча б будете знати, що такий конкурс сьогодні проводиться. Це гарний позитивний крок, скажімо так. Так, так, так. Так, ми далі тоді чекаємо від вас дзвінки. Прошу, 223-09-71. Я взагалі от дивлюся, в принципі, от... Що я хочу сказати? Я не говорю, що всі представники зараз, не буду, щоб тут відверто, об'єднання «Самопоміч» ставили якісь конкретні завдання, вони були виконані. Ви поставили перед собою, як перед головою комісії, як перед депутатом, кілька аспектів, і вам вдалося їх виконати. Насправді. Ну, це не тому, що я тут вам листити хочу. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що такого скептичного запитати. Ну що, обіцяли систему єдиної орендної плати для всіх освітніх закладів. Вдалося. Сьогодні підтвердження з'явилося. Так, в принципі, так. Так. Потім також 141 школа на Русанівці, освітній заклад. Перевиконала.
Вдалося. Завдання. Ми перевиконали. Треба так казати, Лейла. Перевиконали. Мені здається, вам вже треба все-таки наставити собі, як деякі депутати понаставляють собі по 25 завдань. А зроблять мінус 25. Ну, я вважаю, що так, жартома. Але правда, Дивіться, я хочу ще от що сказати, що в Київраді складна ситуація. Но я можу, можливо, говорити про те, що мені вдалося зробити певні такі тимчасові чи, скажімо так, специфічні альянси з окремими депутатами, які були допоміжні в вирішенні цих проблем. Ні, я взагалі вважаю, що так, як от те, що називається гарна політика. От я політику сприймаю так, як написано в Webster Dictionary англійською. Да? Це мистецтво прийняття рішень, які покращують життя людей, громади. І не обов'язково залишатися от егоїстично тільки, от я от в такій фракції там, чи я така політична система, така група, і от буду кров з носу, буду тільки от таке. Ні. От в цьому випадку без допомоги депутатів інших фракцій ці питання не були б вирішені, і це є правда. І це забирає дуже велику роботу і час, енергію. Іноді просто ти зневірений, що невже так треба роз'яснювати прості елементарні речі. Треба роз'яснювати. І я от хочу просто подякувати всіх тих, хто підтримував ці рішення, тому що це не є моє одне моя заслуга. Я хочу, щоб почули ці депутати так само. Ті, хто розумів, ті, хто вчився разом, ті, хто працював для киян, допомогли цим рішенням бути прийнятим. Ну, ви бачите, насправді такі леверди зробили тим депутатам, які ваше прізвище в нашому ефірах називали. Правда. Я вам можу відверто про це сказати і неодноразово по тих питаннях, дійсно, які спільно ви вирішили, за які проголосували, то тут, в принципі, все чесно відверто. Але хочу ще тоді, повернувшись, тому що сьогодні такий підсумковий день, і ви є представником депутатської фракції «Об'єднання "Самопоміч", ви, так знаєте, звіддавали саме фракція, і коли перші дні були, я пам'ятаю, 90 днів тоді звітували, і звітували за рік діяльності. На список був відкритий. Да. Ми поліграфний тест зробили. Поліграфний тест ви пройшли. Так, це дійсно так. Ми дивні. Повідкривали, ми дуже дивні. Повідкривали юридичні консультації. Да. Безкоштовні. Да. Безкоштовні. Ну, єдине, там трошки було з дисципліною, не всі були на засіданнях Київської міської ради, ми про це говорили, депутати в ефірах мені тут розповідали, чому так сталося. Сказали, що будуть виправлятися, пообіцяли, що будуть присутні на засіданнях Київської міської ради. Ми дуже стараємося. Ну, ми всі професійні люди, і, на жаль, наша зарплата платиться в інших місцях, і тому ми повинні працювати. Ми на керівних посадах, це теж є. Важливий і плюс, і мінус. Ми можемо виділити час, як керівники, але там, де потрібно працювати. Як ви думаєте, пані Наталі, можливо, дійсно, зараз розмови йдуть, але вони такі поверхневі, тому що всі розуміють, перед виборами не варто говорити про зарплатню для депутатів Київської міської ради. Але паростки знову ж таки з'являються. Хтось говорить, що якби сплачували зарплатню, то, в принципі, і, по-перше, з депутата можна було більше вимагати. Перше. І друге, скажімо так, і він би працював по-іншому, бо дійсно є депутати, які б хотіли працювати і можуть працювати. Але от є така ситуація, коли є ще структура, яку ти або очолюєш, або є топ-менеджером, і ти не можеш, скажімо так, залишити там 200-300 людей, а сам постійно перебувати на засіданнях Київської міської ради. Але ж ви не забувайте, шановні речі, окрім засідань Київської міської ради, засідання комісії, робочі групи. Ну, виходить так, що 5 днів на тиждень депутат зайнятий депутатською діяльністю. Так, чи можливо, інакше, да. Ну, я розумію, що зараз, можливо, всі побояться говорити про зарплатню для депутатів. Але от ви думали про це? Ну, моя позиція така, що повинні працювати виконкоми. Так. Якщо би так було, і не було ситуації, де в одних є добра воля, в інших є, не знаю, яка воля, або відсутність волі, або небажання, або супротив, або корупційна складова, або ще щось. Не забуваємо це. Якби би працювали виконкоми чітко, можливо, і не потрібно було б стільки часу витрачати депутатам на свою депутатську функцію. Тобто чітко, депутати проголосували, рішення є, його вони виконують. Вони мають сесію, підготовку, і тоді все нормально. У нас чому стільки часу витрачається? Неефективно працюють всі служби на виконання рішень. От приклад, сьогодні ж ми розбирали, і пояснень цьому нема. Чому 3 місяці не можна опублікувати рішення? Де тут є збій системи?
і не думають ті, які повинні відслідковувати за це. Да? Це, можливо, якийсь там клерк, якийсь секретар. Я не знаю, як це пояснити. Но це впливає на життя, на долю тисяч киян. Елементарна річ. Я завжди кажу, якщо є черга в Київській міській раді, черга в КМДА, це значить не працюють на якому рівні підрозділи. Не було б черги, якби всі працювали, свою роботу робили так, як слід. Тому питання ефективності, доброї волі і законопослушності є номер один пріоритет. Тому в цьому плані, якби так було, не потрібно було б зарплати платити. Це б якраз була правдива представницька функція депутатів. Ну, якщо це переходить вже на 5 днів на тиждень, ну, тут, я не знаю, тоді ви не отримуєте такого якості такої депутатів, тому що люди будуть вибирати свою кар'єру, свою роботу. Так. Або депутатство. То тут я навіть знаю, я не буду зараз називати прізвища, але є депутати, які зараз чинний депутат Київської міської ради у вашій фракції, які, за моєю інформацією, не буде балотуватися, тому що все-таки обирає для себе роботу. Не встигає він працювати депутатом. У нього процес зростання компанії, тому він так, ви вже зрозуміли, кинути на призволяще. Є у нас додзвонювач, говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, існує якась черга у Святошинському районі, зокрема, спеціалістів? Я просто в курсі справи, що немає достатньої кількості певних спеціалістів по школах. Чи це так, чи ні? Ви знаєте, я не готова прокоментувати це питання. Святошинський район є проблематичний з точки зору освіти. Звідти є дуже багато неприємних речей, пов'язаних із харчуванням, і з зловживаннями. І там є це на рівні керівництва району. Тому, на жаль, я таких деталей вам не зможу прокоментувати. Так, ще чекаємо дзвінки. Тільки, будь ласка, скільки часу залишається, щоб ми розуміли? Ще є час. Будь ласка, кілька дзвінків навіть послухаємо. Прошу, давайте, будь ласочка. Ну, бачите, але що подобається, що люди такі детальні питання все одно. Десь почули, десь дізналися і хочуть знати в фіналі відповідь. Але ви бачите, що не завжди депутат може почути відповідь, чому я так відбувається. Я не можу сягнути все. Тут історія замовчує, чому так стається. Так, я так розумію, що готується ще питання, і тому, будь ласка, ну вже завершився навчальний рік. Я хочу у вас запитати, комісія приймає все одно бере участь у підготовці до нового навчального безумовно. Року? Правда? Безумовно. Що зараз найголовніші, які критерії зараз підготовки саме до нового навчального року? Ну, дивіться, зараз все-таки треба говорити, що деякі зобов'язання по ремонтам капітальним будуть здійснені. І нова школа абсолютно буде, і те, що ми згадували, 141-ша ОРТ. І 218-та на рейси Кіпної так само буде готуватися до 1 вересня. Там повністю перебудовувати школи і добудова величезна. І там буде проблема з директором, між іншим, хто буде очолювати цю школу. Нову. Де? Який район? Це Лівобережний. Це Кільська Слобідка вважається. 128-ма може? Чи 218-та? Я про 128-му чула. 128-му. Ні, просто щоб ми зараз не глядачі. 128-ма це все-таки, так? Там буде проблема з директором, так? Там проблема з директором. Там, я надіюсь, що буде по конкурсу директор новий, тому що попередні з відгуків випускників не дуже то підтримував школу. Нормально, тобто слухайте, як цікаво працювати з Київською міською радою, з Київською міською державною адміністрацією. Правда, тому що, ну, я вам хочу сказати, раніше взагалі ми навіть в ефірах такі речі не обговорювали. Змінилася телевізійний простір, ми обговорюємо такі речі, що просто іноді раніше про них і депутати не хотіли говорити, і КМДА не хотіли говорити, а зараз якось за цей рік всі принаймні заговорили про це, якось з'явилася відвертість в ефірах. Я вам чесно можу сказати. І я думаю, що взагалі варто було б наступний рік оголосити роком освіти. Міністр освіти і науки його хотів оголосити роком англійської мови. А я радила би нашому президенту цей рік зробити роком освіти, тому що якщо у нас будуть проривні закони базові про освіту, а їх 3 повинно бути, дошкільна загальний закон про освіти і професійної освіти, і закон додатки до закону про науку, науково-технічну діяльність, цей рік реально можна було би називати роком прориву в освіті, в науці. І це означало б для України дуже великий позитив, тому що ми підписали асоціацію
з Євросоюзом по горизонту 2020. Це масштабний дослідницький проєкт. Тільки на 83 мільярда євро до 2020 року, де Україна має рівні права з іншими країнами Євросоюзу на дослідження. І там передбачено величезний проєкт по малим середнім підприємствам, але проривним, знову ж таки. У нас надія є велика на IT-галузь. І хто знає, можливо, ми свою Nokia або свій Skype, або ще щось такого типу Facebook запропонуємо світу. Можливо, колись настане той час, коли до нас будуть їхати силіконова доліна, а не наші хлопці, правда, виїжджати. Це, між іншим, одна з тих завдань, які, над яким я працюю, як професіонал. Да. Виїжджають, правда, і продовжують виїжджати. Да, тому основне завдання – затримати інтелект в країні. І тому освіта, наука, дослідження – можливо, повинні стати пріоритетом на наступний рік. Ну, моє побажання... Ми ж не просто так повернулися в Україну. Так, ну це, між іншим, 10-й рік. Ми ж не просто так повернулися. Вже є досвід, який варто, можливо, і тут все-таки долучати. Єдине, що все-таки хотілося б, щоб було певне бажання це реалізовувати. І добра воля. Я дивлюсь, що в нас добра воля. Я дивлюсь, що в нас класні рішення приймають. І хороші закони іноді. Потім чомусь воно зупиняється... На рівні виконавців. От я ж кажу, на рівні чиновників і людей, іноді найнижчого або середнього звена, які не знаю, як собі думають, чому вони автоматично не роблять те, що вже прийнято для них для виконання. Тому виконком. Напевно, в них є відповіді на ці питання. Самі назві вже є закладено, що вони повинні виконувати. І самі механізм відкликання депутату районної ради, і звільнення осіб, які не виконують. От якщо це закладається правильно, воно дасть феноменальний результат. Так, час вичерпується. Є дзвінок? Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Мене звати Світлана. Я хотіла би узнати, хто контролює, і взагалі контролюється кружки в школах, от орендна плата і взагалі підбор цих кружків. Потому что одним директор, например, наша запрещает арендовать, вот она выбирает сама на свой рассуд, понимаете? А потом в течение, например, если там человек и не понравился в течение вот какого-то определенного времени, она, ну, то есть как бы не только арендную плату она с них снимает, она еще требует у них, например, ремонт помещения, еще что-то дополнительно. Если это не идут ей на уступку, она просто выбрасывает людей. Вот меня интересует, как вот этот контроль, будет это браться? Да, значит, это гарне питання, дякую. Тут елемент додаткового контролю йде і комісія Київської міської ради, і управління освіти. Тобто, якщо ці два чинники не задоволені або бачать якесь зловживання з боку директора, вони можуть зіграти роль позитивно. Тобто тут така історія, да? Да. Але, в принципі, ну, за логікою, якщо батьки хочуть бачити ті чи інші гуртки, і є потреба в них, так? Да, безумовно. Приміром, 20 діток, і 15 з них хочуть ходити в певний гурток, а їм говорять, та ні, не, у нас є отакі, обирайте. Це, вибачте, не вибір вже, коли тобі пропонують те, що є. Значить, дивіться, тут є ще аспект ліцензійний. Тобто, якщо людина, от ми розглядаємо, коли такі питання, навіть про оренду, ми завжди перевіряємо ліцензію. Чи це є дійсно спортсмен, який має право, має освіту, має право проводити якийсь спортивний гурток? Чи це є там хореограф, який теж дипломований, який має право проводити такий гурток? Чи це є вчитель дипломований, який може проводити гурток англійської мови, наприклад, і так далі? Тобто, якщо є у батьків потреба, то, в принципі, вони повинні знайти, хто би міг надавати такі послуги і запропонувати. І тоді йде перемовини вже з закладом, по часу, і це є погодинна оренда. Тобто виділяються дні, виділяються години і виділяється помешкання. І оце є предметом орендного договору, який погоджується обов'язково на рівні управління освіти. А управління освіти тут є контролером і також чинником, який ту орендну плату збирає для міста. І комісія, яка це затверджує, тому що якщо на комісію, ми запрошуємо завжди абсолютно всі сторони. Більше того, тих, хто надає ці послуги з дипломами. І якщо є питання, вони зобов'язані нам це показати, доказати, що так є. Пані Наталя, яку оцінку собі поставити як депутат у Київської міської ради і фракції? В якій? До 12 балів. До 12. А вам дають такий проміжок. А я звикла до 5, так. До 5? Давайте до 5. Я вчилася в 5 балів. Я теж вчилася, я завершила. Тоді до 5. Ну, я би поставила 4. З мінусом собі? Навіть. Чи фракції? Ну, фракції, напевно, 4, собі 4 з мінусом. Чому? Тому що я свідома того, що деякі питання забрало рік,
Так, ну, сказати, що моєї тут вини немає, це було б, напевно, не точно, тому що, можливо, десь я не пішла на якусь комісію по власності вчасно, чи на комісію по бюджету, і те затягнула ще на 2 тижні, чи на 3 тижні, ну, на 4 тижні і так далі. Там, да? От, ну, можливо, я не так переконувала депутатів активно, щоб скоротити цей час. Тобто для мене рік на вирішення такого елементарного питання, як повернення в правове поле, це забагато часу. І, напевно, я могла би більше зробити. Дуже рада вас була сьогодні бачити і саме з вами завершувати наш телевізійний сезон. Тому до зустрічі. Побачимося вже у серпні. Ну і що, ще раз нагадую, ми завершили телевізійний сезон саме програм «Громадська приймальня» і «Депутатська приймальня». Ця програма йде на ефірні канікули, в ефірі вже буде 3 серпня. Сьогодні ж у нас у студії була Наталія Шульга, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Об'єднання "Самопоміч», голова постійної комісії Київради з питань освіти, науки та інноваційної політики. Ну, я ще поки що не йду на відпочинок. З понеділка буду для вас працювати у програмах «Столиця» з 19.25 до 11 години вечора. Повністю з вами у прямому ефірі спілкуємося із депутатами саме Верховної Ради України, представниками різних міністерств. Тому прошу, будь ласка, в понеділок також активно долучайтеся до прямих ефірів. Будьте з нами, до зустрічі. Програма обов'язково, я знаю, що ви нас просили не йти на канікули, ми повернемося 3 серпня. Прошу, не перемикайте, будьте з нами.